Леонардо Ді Капріо пожертвував кошти фонду Олени Зеленської. Про це розповіла перша леді у соцмережах. Але скільки грошей актор передав, не розголошується. Фонд направить їх на підтримку молодих людей, чиє життя порушила війна. Лео не вперше робить дії та внески на підтримку України. Раніше він робив гуманітарні пожертвування КР, Міжнародному комітету порятунку, організації «Врятуйте дітей» та Агентство ООН у справах біженців.